Трагедія на Київщині. Гвинтокрило ДСНС впав поруч із дитячим садочком та житловим будинком у Броварах. Наразі відомо про 14 загиблих, серед них одна дитина. Також жертвами стали міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар МВС Юрій Лубкович. Увесь екіпаж гелікоптера загинув. Внаслідок авіатрощі 25 осіб травмовано, серед них 11 дітей. Слідчі Служби безпеки України вже розпочали досудове розслідування. Причина трагедії поки залишається невідомою. Серед версій розглядають порушення правил польоту, технічну несправність гелікоптера та умисні дії щодо знищення транспортного засобу.